Привіт, друзі. Це новий випуск політики.інфо. Новини Керівниця комітету Бундестагу з питань оборони Марія Гнес Штракція Мемерман заявила, що канцлер Олаф Шольц єдиний у коаліції, хто блокує постачання Україні крилатих ракет Таурус. Про це повідомляє Європейська Правда з посиланням на її повідомлення у соцмережі XCOM. Деталі на даний момент він не хоче поставляти Таурус в даний момент. Однак в Україні продовжують гинути люди. Канцлер Шольц на Бога. Він один блокує це рішення всередині коаліції. Це безвідповідально, написала штракція мемерман. Уряд Німеччини поки що не визначився, чи постачатиме Україні Таурус. Водночас в Україні впевнені, що це рішення не ухвалюватимуть цілий рік. Голова німецького християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц пропонує ухвалити спільне європейське рішення щодо Таурус. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.